отримати кредит на будинок у селі. В облдержадміністрації відбулося розширене засідання асоціації «Власний дім» за участю Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Обговорювали виконання регіональних програм підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлових умов сільського населення «Власний дім». Приїхали працівники житлово-комунального господарства та асоціація «Власний дім» з кількох областей України. Така форма роботи Кущева обрана не випадково. Чому саме такий формат був вибраний для спілкування? Як показує практика, реалізація однієї ті самої програми на території різних областей показує різні показники. Начебто і програма одна й та сама, наче й люди на кожній території однакові. А показники її реалізації дуже-дуже різняться. Тому ми вирішили провести подібного роду кущові засідання і обмінятися досвідом. На сьогодні програма є вкрай важливою, адже саме через відсутність житла на селі не тримаються молоді спеціалісти. Вопрос, який обговорюється тут, дійсно важливий. Я думаю, важливість цього питання лишній раз підтверджує, що приїхав директор департаменту лично для проведення совещання з Мінрегіону Буда. Тому я бажаю всім хорошо сьогодні поработати і наработати якісь общі рішення, які допомогли б всім представителям всіх областей. Головними напрямки в реалізації програми є надання довгострокових пільгових кредитів під 3% річних. Зокрема, на спорудження нового будинку можна отримати 300 тисяч гривень, в половину менше – на реконструкцію будинку. Якщо ви вирішили використовувати в сільському будинку енергозберігаючі технології, то можете отримати кредит на придбання обладнання в розмірі 100 тисяч гривень. В області за період з 1998 по 2016 роки довгострокові пільгові кредити отримали понад 1,5 тисячі родин на загальну суму майже 30 мільйонів гривень. За рахунок таких кредитів збудовано та реконструйовано 189 житлових будинків, придбано 218 житлових будинків. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.